Лотковський, Кащук, Порисенко, вся його свита розграбували українську армію. Цей виродок зараз маніпулює, сигнал людей, втік від нас із Києва, і зараз намагається втекти від нас із Черкас. Це не президент України! Стій на сцені і відповідай на наші запитання! Сами начали петь. Они специально типа шумно. Зараз національний корпус приїхав до Черкас, аби особисто задати президенту питання стосовно розкрадання оборонки. Ми не знайшли його на Банковій. Як виявилося, він вирішив попіаритись. Як бачите, прикриваючись гімном України, Слава Україні! Слава Черкасам! Дякую! Дякуємо! Президент України Петро Порошенко! Дякуємо всій команді президента! Дякуємо вам, дорогі черкаси та черкащани! Ось і тікає наш президент. Під прикриттям своїх халуїв, поліції. Ось вам і влада з народом. Газ уже застосовано проти активістів. Президент банально просто втік. А ну дай брущатку. Дай відрубані руки Гладкінську! Сука! Бля, люда му їбало розбили, слышиш? Дай відрубані руки Гладкінську! Гладкінську! Дай відрубані руки Гладкінську! Дай відрубані руки Гладкінську! Генерал, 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 генер
Федерации, сука! Блин, нахуй тут ты пьешь, блядь! Да что ты меня плотно укаешь? Я! Я! Нахуй ты так осуел? Охуел! Охуел! Нахуй съебался, пидорас, сука! Вы за Порошенко, вы за уёбки! Сука! Зараз все їдемо на телеканал «Ізрада», там де цей виродок буде давати. Там де цей виродок буде зараз виступати в ефірі. Ви кого охраняєте? Ви кого охраняєте? Эти твари разграбили украинскую армию! Так мало вы за это получили еще! Все, расход! Все, заберу. Давай. Я в городе живу. Дайте соединить колонну! Громадский порядок! Колонну дайте соединить! Хлопцы, не порушуйте громадский порядок! Дайте соединить колонну! Громадский порядок спокойный, как бы рубані руки были. Хлопцы, не порушуйте громадский порядок! Хлопцы, не порушуйте громадский порядок! За грати! Свинарчука! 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 За грати! За грати! Свинарчука! За грати! Мародер! За грати! Свинарчука! За грати! Мародер! За грати! Можно, можно пройти посмотреть? Мы тоже хотим посмотреть. А ты ступуйся, твое тело шестое, стань там между командами. Руку ты поднял, руку ты не поднимаешь. Стоп, тут разруливать, румяш еще. Возьми еще. Дайте нам пройти на Саня. Разум и до кинца. Шановна поліція, ми зараз знаходимося у своєму місці, і ми хочемо пройти по вулицям нашого міста. Тому для того, щоб створювати конфлікти ситуації, будь ласка, пропустіть нас по цій дорозі, щоб ми пройшли до сцени. Ми хочемо послухати. А ви запитання можна? Ні, ми хлопці балаклава. Дивіться, ми ж без балаклава. Як без балаклава? Ви на псикалі газу, шлях без балаклава. Подождіть, ви на своїх, смотрите, що дивіться. У вас, ребята, так же балаклава. Нам без ради, ми хочемо зайти. По формі всегда, сука, балаклава. Ми можемо йти. Ми можемо йти. Ви сей, пусті! Пусти! Проходим, хлопцы! Лезвый, пускай! Я думаю, полиция нас пропускает, и все потихоньку идем до сцены. Так мы как же полиция за то, что дает нам нужно? Ну, наиболее активная категория, хлопцы, вы себе балаклавы, хлопцы. Вы что, плыща проходите? Вы что? Нет, балаклавы, хлопцы. А закон где полиция, громадянина Украины? Где такой закон? А закон? Вместе с балаклавом.
Пацаны, мы без балаклавы. Мы можем пройти к стене или нет? Полиция! Як бачите, навіть коли президент втік, поліція продовжує виконувати його накази і на прохання просто пропустити. Поліцію, ребят, никакого рукоприкладства, ніхто не б'є кулаками. Давай. Нагадую, що зараз Національний корпус приїхав до Черкас, де виступав президент Порошенко, який від нас втік, побачивши націоналістів, він одразу ж попрощався. Почав виконувати гімн і на цьому втік. Бонусе! Смирнарчука! Награти! Бачите, всі кашляють від газу. Колонка! Колонку дайте! Що, на сцену будемо? Подожди, зараз тут строїмося, блядь, пацани! Колонка! Колонка! Колонку дайте! Отож нагадую, що після того, як сьогодні Національний корпус та Національні дружини прийшли тут щось взагалі сміє розповідати про добровольців, про армію. Та він тільки заробляє на цьому, на Роттердамі Плюс і на всіх інших схемах, українських схемах. Я закликаю вас, не сидіть мовчки. Сьогодні ми приїхали на Майдан, сьогодні ми приїхали під адміністрацію президента. Нас зібралося 5000 чоловік, просто щоб задати йому запитання. Чому руки Гладківського і досі не відрубані? На це запитання він нам не дає відповіді. Він втік від нас в Черкаси. Ми їхали в Черкаси, наші машини і наші автобуси. Зупиняли на всіх блокпостах по вигаданим причинам. Як тільки ми почали йти сюди, він від нас втік. Він не може дати відповідь на одне просте запитання. Чому руки Гладківського і досі на місці? Чому Укроборонпром і досі працює на тих самих схемах? Неважливо, хто там, Гладківський, Кощук чи хтось інший. Це їх схеми. І вони ці схеми продовжують реалізовувати собі в кишені. Малолітні мажори, які заробляють на цьому гроші і спускають у клубах їх на кокс і на повій. А ми з вами продовжуємо жити в Україні третього світу. Цього просто не можна терпіти. Ми всі з вами маємо виходити на вулиці. І ми маємо сказати своє «ні» цьому ганебному режиму. Сьогодні він зігнав сюди купу автобусів. Просто зігнав людей.
аби показати якусь мнему підтримку. Немає у нього цієї підтримки. І у нас є ворог номер один в цій країні. Той ворог, який заробляє на смертях моїх побратимів, побратимів інших людей, які загинули на українсько-російській війні. Я прошу вас долучатися до акції громадської непокори і не дати цьому режиму закріпитися на українських землях. Слава Україні! Отож, нагадую, зараз Національний корпус знаходиться в Черкасах після того, як сьогодні ми вже прийшли до адміністрації президента, де його не виявилося. Ми дізналися, що він приїхав агітувати. Приїхав агітувати замість того, щоб займатися крадіями, рубати руки, як він казав. Це справа Свинарчуків Гладковських, де на оборонці було вкрадено мільярди. Від нас він сьогодні теж втік, приховаючись поліцією. Тому ми саме зараз тут. На цьому поки нічого не відбувається, ми будемо завершувати наш стрім. Проте залишайтесь обов'язково на зв'язку, підписуйтесь на нас у Фейсбуці, підписуйтесь на наш Телеграм, де є найбільш актуальні новини. А де свідки? Зараз. Зараз ми спробуємо взяти коментарі. От якраз друг Черкас та друг Сліп. Бачите наслідки дії поліції. Хлопці вмиваються молоком, аби змити з очей газ. Зараз спробуємо взяти коментар. Зараз от якраз у друга Черкаса, це нагадую, керівник національних дружин, спитаємо, ти був з самого початку з Майдану, коли ми йшли під АП, зараз ти тут, як ти прокоментуєш дії поліції, дії президента? Ну, що я можу сказати, президент не на робочому місці в суботу, це логічно, але він нагнав туди величезну кількість правоохоронних органів, які не дають проходити по банки і вулиці. І це вже традиція у нас в країні, що вулиці біля державних апаратів президентів перекриваються і стають точкою народного гніву, бунту. Так було 5 років тому назад, трошки більше 5 років назад. Янукович став предтечею всіх дивних подій, і потім буремних, і трагічних, але він втік. І так же само зараз відбувається по великому рахунку в Києві. Коли ми прийшли під адміністрацію президента, там була величезна кількість правоохоронних органів. Враховуючи те, що після невеликої сутички ми вирішили
спіймати його тут, бо нам сказали правоохоронні органи, що ви сюди прийшли. Він в Черкасах, ми вирішили доїхати до нього сюди в Черкаси, задати йому конкретні питання. Приїхавши сюди, невеликою групою, чоловік 20-30, ми почали йти до сцени, де виступав президент. Він виступав хвилин там 10-15, перших 20, можливо, від сили. Він побачив нашу групу, яка йшла в сторону сцени, і закінчив свій виступ гімном України, сів швидко в машину і почав уїжджати. Ми намагалися зупинити кортеж для того, щоб задати питання, які ж кортежі в мирній країні, воюючій країні, не в мирній країні, коли він обіцяв жодних кортежів, ніяких привілегій для посадовців і так далі. Він не дав нам відповіді на це питання, тому що швидко втік, а правоохоронні органи, які намагалися його захищати, вступили з нами в бійку. Ну і таким чином намагались нас віддубасити, прийняти, але ми не дались. Так сталося, що ми вистояли перед правоохоронцями і не дали себе образити. Які ще питання? На твою думку, які подальші дії будуть від НК, від НД? Не знаю, я за НК не скажу, за НД можу сказати, що зараз подивимося, що відбувається тут. Я так бачу, там правоохоронні органи справа, зліва, попереду починають щось там окружати, так сказати, місце події, то відповідно спочатку розберемося з нагальною ситуацією, подивимося, що буде далі. А я впевнений, що наступного тижня ми знову прийдемо в Київ і знову будемо вимагати від президента відрубаних рук, фігурально вимовляючи, а не те, що відбувається зараз. Сьогодні буквально випустили із СІЗО під заставу одного із керівників оборонпрому з Лук'яновського СІЗО вийшов. Ми не бачимо жодних дій від влади, яка б захищала інтереси українців, з яких з кожного українця, з кожного громадянина України знімається 1.5% військового збору. І це дає право мені задати питання президенту, а я бачу його потилицю весь час, коли він не хоче відповідати. А він не хоче на ці питання відповідати, бо це його заробіток, це його сім'я, це його близькі люди, які спеціально роблять все для того, щоб не говорити з народом на тяжкі питання. Дякую. Тож. Слава Україні! О 19.00 зустрічаємося біля Черкаської обласної адміністрації і продовжимо наші мітинги. Дякую. Отож, зараз ще спитаємо коментар у друга Сліпа, це керівник Черкаського осередку національного корпусу, який теж був з самого початку під АП. Скажи, прокоментуй дії влади, прокоментуй дії політиків, які тікають. Сьогодні як ти бачиш це? Ми намагалися потрапити до президента, прийшли до адміністрації президента, він вистріляв кордони з поліції, дуже багато кордонів, вони не хотіли нас пропускати, натомість ми дізналися, що Порошенко сьогодні тут. Почали їхати сюди, зібралося більше тисячі людей, які готові були їхати сюди. Але, на жаль, по дорозі всіх зупиняли. Просто по надуманим причинам зупиняли. Частина людей сюди доїхала. О 19.00 збираємося на Черкаській ОДА і робимо там вечір пам'яті по загиблим воїнам Україно-Російської війни. Дуже дякую. Тож, ви чули коментарі. Я також от якраз їхав сюди з Києва і бачив, як кількість блокпостів збільшена, як зупиняли просто машини там без особливого якоїсь ознаки, просто зупиняли і все, перевіряли, тому ось так от наша прозора влада хоче спілкуватися з народом. Тобто президент, можна сказати, ганебно втік від нас. Тож на цьому ми поки що зупинимо наш стрім, проте підписуйтесь на наш Facebook, телеграм-канали, слідкуйте за сайтами. Далі буде, ми не зупинимо цю справу просто так, тому до побачення і дякую за увагу.